Добрий вечір всім. Триває інформаційний ефір на 24-му каналі в студії Олекса Кіпкала. Зараз будемо обговорювати актуальні події дня. До розмови ми запросили керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Олександра, слава Україні! Героям слава! Отже, хочу одразу проговорити з вами дві, як на мене, дотичні теми. Перше – це про атаку на Крим, з якою ми поступово перейдемо до наших кораблів. Отже, сьогодні відбулося, як на мене, вже все більше традиційна подія – прильоти по інфраструктурі і озброєнню російського окупанта в Криму. Обстріли це виявилися успішніші, навіть чим заявляли українські джерела, власне ГУР, тому що російські ЗМІ раптом почали розповідати, що окрім того, що перелічило ГУР скромно, в них там згоріли, потонули два пароми, ще й десантні кораблі, чи кораблі, які використовувалися, даруйте, для десантування. І начебто вони і якось ефективно протидіяли, але протидія виявилася вже не такою ефективною. З чим це пов'язано? З чим пов'язано те, що ось такі комплексні атаки досягають все кращого результату? По-перше, я думаю, що тут варто концентруватися і зосередитись на важливому факті, з якого це все розпочати, в якій частині це було здійснено. І це було здійснено якраз фактично в акваторії, яка наближається до і паромної переправи, і до Керченського мосту. Тобто ці кораблі, вони задіюються якраз для патрулювання і охорони акваторії. Чому вони задіюються? Тому що ці, ну не кораблі, вибачте, я і про кораблі скажу, там теж були, але в даному випадку катери, ось ці тунець, так, типу, модель, він задіюється, тому що вони швидкі, вони маневрові. Відповідно, в акваторії якраз от в районі Керченського мосту ними легше оперувати, ніж великими суднами. Це зрозуміло. Тому вони дуже сподобалися морській охороні ФСБ, тому вони їх використовували, тому використовував Чорноморський флот. І суть в тому, що їхнє завдання – це патрулювання і виявлення якраз, і ураження можливий надводних дронів, які можуть загрожувати. Тобто там можна взяти кулемет на борт, можна взяти стрілецьку зброю, автомати, можливо, там склад з собою бере особовий, який заходить, гранатомет. І, власне кажучи, вони патрулюють, виконують певні завдання. Тепер у них цих можливостей стане менше. Це не перший раз уже ураження такого класу катерів було у вересні 2023 року, так само ураження тоді. Росія втратила щонайменше два таких катери, зараз ще втратила. Тобто це доволі таки вагомо для таких для такого класу. Ну, з точки зору поновлення цих втрат, теоретично, звичайно, вони це можуть зробити, але на це потрібен час, ну і ймовірно будуть це робити, тому що на відміну від великих кораблів, вони ці катери можуть привезти по землі, відповідно, і потім спустити там на воду. Але а другий момент, який, що, до чого я веду, що саме акваторія Керченського мосту, про що це свідчить? Це може свідчити про те, що українські сили мають наміри провести більш масштабні операції. А це, наприклад, по знищенню і паромної переправи, яка використовується як логістичний засіб для окупантів. І так само це безпосередньо Керченський міст. Тобто, ну, ось два таких об'єкти. І те, що це здійснюється, ці атаки з води і розчищається шлях, відповідно, так само з води, може свідчити про те, що атака, ймовірно, може бути комбінованою. Тобто, вона може бути як із застосуванням надводних дронів, так і повітряних БПЛА, ну, так і ракет, відповідно, інших засобів для того, щоб дійсно здійснити вже це влучання. Тому це теж важливий момент. Третій момент, на якому варто наголосити, це те, що Україна ще не підтверджує, головне управління розвідки офіційно, але з багатьох джерел йдеться інформація про те, що дійсно суттєво пошкоджені два пароми. Один із них точно був перелаштований і перероблений для транспортування залізничних вагонів. І це, ну, транспортування залізничних вагонів – це втрата. Другий – під автомобілі, в тому числі вантажні. Ну, відповідно, це так само удар по логістиці.
А судно, яке, про яке йде мова, ймовірно, могло затонути, цей корабель, він виконував лоцманські функції. Ну, найпростіше пояснити тим, хто, можливо, не знає, що це таке. Це лоцманські функції – це коли великий корабель, який заходить в незнайомі води, або, скажімо так, вузькі акваторії, там, наприклад, Керчі-Нікальський канал, або там район моста і так далі, йому треба пройти далі, зайти в Азовське море чи там проходити, надаються лоцманські функції, тобто є капітан на місці, який допомагає їм пройти ці води більш безпечніше. Ну, тому, власне кажучи, от, ну, я скажу, що внаслідок однієї атаки доволі таки немало. Тут в мене виникає наступне питання. По-перше, якщо готується така масштабна операція, і очевидно, що вона буде комбінована, я маю на увазі по тій переправі, якої там не має бути, то чи не надто очевидно відбувається підготовка? Чи це вже буде, як здається, в криптуванні, да? Найстійкіший алгоритм, той, про який всі знають, як він працює, але нічого не можуть з цим зробити? Ну, розумієте, в сучасному світі, скажімо так, ну, в сучасному, от зараз, сучасній війні, абсолютно приховати підготовку до чогось дуже складно. Тому що, по-перше, тому що дуже багато інформації, вона так чи інакше потрапляє в відкритий простір. Можна дуже довго дискутувати, добре це чи погано, але ми знаємо, що якщо, ну, скажімо так, немає такого чогось супертаємного, про що б в свій час в якийсь момент не написали там би західні медіа, наприклад, постфактум чи перед. Це перше. Друге, ворог веде розвідку. Вони так само розуміють і вони так само десь моніторять. Третє. Наскільки мені відомо, ну, одна із таких останніх заяв щодо цього була від президента України Зеленського в квітні цього року про те, що міст – це законна військова ціль і так само він має бути знешкоджений. Ну, тому це вже офіційна позиція. І зрозуміло, що плюс є інші фактори, що до цього атаки здійснювалися. Ну, і про них говорила і Служба безпеки, і Головне управління розвідки, і атаки надводними дронами, і атаками іншими засобами. Ну, і очевидно, що якщо Україна, чи коли Україна, наприклад, отримає F-16, і коли у нас ми зможемо використати комбіновані удари із балістичними ракетами, тими ж атакамсами, крилатими ракетами, якщо ми отримаємо JASSM, ракети з F-16 дальністю на 450 кілометрів, плюс надводні дрони, які розвиваються. Просто тут навіть треба задуматися, тому що, наприклад, деякі версії тих же малюків Сі-Бейбі, вони здатні нести ці надводні дрони до 1000 кілограм вибухівки корисного навантаження. Тобто це тонна. Це практично, що таке тонна вибухівки? Ну, це дві великих ракети одночасно. От вони в цьому дроні. І це потужний удар. Тому я думаю, що ворог це розуміє, вони готуються. Ну, вони так само розуміють, що ця атака може відбутись. Тому, скажімо, і протягом минулих півроку, і на початку цього року укріплювались, там створювали якісь системи захисту. Потім вони вклалися в якусь надсучасну систему, яка ледь здатна не захищати там опори, мосту і так далі, ледь не від ударів тактичної ядерної зброї. Багато чого робили. Але, зрештою, якщо ми подивимося на окупований Крим, я вам скажу, що, наприклад, з 2015 року, от Росія туди зайшла, анексувала територію в 2014-му, і десь з 2015 року вони почали активну розбудову там воєнної інфраструктури. Завезли кораблі, почали збільшувати. Потім почали фактично, крім того, що збільшувати і розбудовувати ті військові частини, які були там до цього і які використовувались українськими військами, розширювати. Потім вони почали відновлювати, ну, фактично, об'єкти, які не використовувалися, в тому числі об'єкти, які застосовувалися для зберігання тактичної ядерної зброї в ці радянські часи. І багато всього, тобто, вони туди стягнули дуже багато зброї, дуже багато засобів ППО, радарів. Але атаки все одно відбуваються. Тобто, ну, попри те, що начебто там зосереджена така кількість, там і авіація, там і С-400, але все одно ж удари пропускають.
Тому я думаю, що попри все, тут уже зрозуміло, що атаки будуть продовжуватися, і ворог до них буде готуватися. Ну і перед нами, звичайно, ці системи захисту пройти. Тому, я думаю, Україна так цілеспрямовано і б'є по радарах, по системах ППО для того, щоб розчищати відповідно дорогу, щоб кожен наступний удар був ще ефективнішим. Напевно, Олександре, погоджуюся я з вами, оскільки з іншого боку, росіяни чудово знають, що є малюки, ці бейбі оці в Чорному морі, знають про магори, і все одно виходять своїми кораблями, успішно тонуть, знову виходять, знову тонуть, і це такий процес, схоже, перманентний, до них не доходить. Ну, бо з ним все одно, скільки там мотузочці не витися, вона все одно закінчиться. Тут ще скомбіную два питання в одне. По-перше, наскільки я пам'ятаю, була зроблена така сітка, огорожа на вході, на підходах до Керченського мосту. Це перший момент. Наскільки вона ефективна, плюс вони там десь залучали і дельфінів, почали відновили програму підготовки бойових дельфінів, яких навчають підпливати до об'єктів або нападати на плавців підводних, які можуть, в принципі, зрізати цю сітку, якщо там вона не занадто товста. Це перший момент. Тобто складно зрозуміти поки що, як їх будуть задіювати, якщо така огорожа є. Це справді таки перепона. І другий момент. Ми ж бачимо, як маленьким флотом, по суті, Україна не лише зруйнувала гегемонію Росії в Чорному морі, а перебрала цю гегемонію до своїх рук. Ну, якщо навіть не гегемонію, ну, принаймні, таку динамічну першість, можна так сказати. Але от буквально сьогодні вийшла новина, що біля берегів Туреччини в Чорному морі помітили на воді корвет «Гетьман Мазепа». Він був спущений до ходових випробувань. Це великий корабель з потужними установками, з автоматичними гарматами 12 мм, чи кулеметами, точніше, мабуть, в такому калібрі. Навіщо Україні вкладатися зараз у настільки великі кораблі, якщо ми вирішуємо завдання, в принципі, малим, то, що ми раніше казали, москітним флотом, і навіть ще мікромоскітним флотом можна назвати? Я думаю, що, по-перше, все, скажімо так, абсолютно тільки москітним флотом не вирішиш. І я вам скажу, що з точки зору взагалі патрулювання акваторії Чорного моря, і не тільки, все ж таки мати певні кораблі – це доцільно. Я не кажу, що нам потрібно мати величезний флот із там великими кораблями, вкладати в це десятки, сотні мільйонів. Ми це просто, ну, мабуть, фізично зараз і не потягнемо. Але мати кілька кораблів для виконання певних завдань і те, що нам якраз допомагає Туреччина, це насправді непогано для охорони тієї ж лінії, фактично, того ж нашого морського шляху, який на сьогоднішній день є, там, продовольчої безпеки, не тільки. От для цих цілей, я думаю, з цієї точки зору, це непогано, це доцільно. Тобто для охорони, для прикриття, так само для прикриття наших узбереж додатково. Тобто це не треба сприймати як кораблі, які підуть і будуть влаштовувати десь зараз, принаймні станом на зараз, у нас і немає цих можливостей ще, але пішли би ці корвети і влаштовували би десь блокаду, я не знаю, новоросійську. Так, тому що, ну, це складно. Олександр, але з точки зору... Так. Вибачте, будь ласка, я тоді, можливо, не до кінця назвав, проговорив своє питання. Річ в тім, що ми ж з вами розуміємо, що поява такого корабля – це, по суті, поява мішені номер один для російської авіації, російського флота. Всього, що може стріляти на воді по кораблям, все буде спрямовано на цей корабель, на цей корвет. Я до цього веду, що навіщо ми використали таку перевагу дешевим малим флотом, зруйнували російський флот і тут же виведемо, наприклад, свій корабель, поставимо його в Чорному морі і дамо Росії ту саму можливість ударити по нашому човну. Може, є смисл його взагалі вивести десь там у Середземне море, оснастити ракетами, хай прикриває звідти? Ну, справа в тому, що взагалі невідомо ще зараз, коли він, в принципі, остаточно в нас буде і стане на бойове чергування саме тут. Це ж питання зараз відкрите.
По-друге, що треба сказати, ці виклики вони є щодо будь-якого виду зброї, які ми починаємо отримувати, які нам надходять від Заходу. Я вам скажу, ми пройшли це, починаючи від хаймерсів, які Путін мав щолкати як орішки, він же ж про це постійно говорив. Петріоти вони намагались уразити. Зараз подивіться, що ворог робить, атакуючи аеродромну мережу українську, Старокостянтинів і не тільки, протидіючи розгортанню F-16, їх ще немає. Уявіть собі, вони з'являться, які безпекові виклики і ризики так само є. Тому щодо точки зору, з цієї точки зору, щодо будь-якого виду озброєння, ми проходили доволі таки складний ризиковий етап, коли ворог обіцяв це все знищувати. Ну, слава Богу, нам давалося цьому давати раду. Я думаю, що в цьому випадку буде так само. Що ж, залишимо Чорне море для спеціалістів ГУР та СБУ, що називається. Хотів би перейти зараз до заяви Єнса Столтенберга. Ось з'явилася новина про те, що він заявив, Україна, цитую, все ще може перемогти. Повністю цитата має такий вигляд. Україна продовжує воювати сміливо, але виклики перед українцями великі, вони зростають. Україна все ще може перемогти, але за умови продовження активної підтримки з боку союзників по НАТО. Це він сказав під час заяви для преси разом з чеським прем'єром Петром Фіалою в перший день їхньої неформальної зустрічі. Що означає оце поки що? Тобто вже була якась зневіра? Ну, зневіра, вона надходить певним чином, коли давайте визнаємо, що ця зневіра, вона виникає тоді, ну, розумієте, яка є проблема? Проблема є в тому, що Росія використовує елементи психологічних операцій дуже потужно. От я вам приведу приклад. Ще на стадії призначення Білоусова міністром оборони Росії, ще тільки коли оголосили про те, що він стане міністром, його ще не призначили. Багато хто вже на Заході, зокрема, почав писати про те, що Росія готується до війни вдовгу. Це буде проблема. Росія буде виробляти велику кількість снарядів, дронів. Захід не потягне, Захід не надасть тільки допомоги Україні. Що ж це може бути? Тобто, перемога України під сумнівом. Ну, в якому вигляді? В тому вигляді перемога, щоб звільнити всі території, в тому, які визначаються у нас. В такому вигляді. Тобто, дуже багато пішло. І це тільки один із прикладів, який ми бачимо насправді. На початку цього року так само був певний скептицизм з точки зору того, що особливо, коли Росія наступала активно в районі Авдіївки, особливо, коли Конгрес зволікав або відтерміновував голосування за допомогу Україні. Багато хто проходив через ось цю зневіру, так само, що амуніції, зброї, підтримки Україні не вистачає, і тому, ну, зрозуміло, що Росія має перевагу, а Захід зволікає. І тому постійно потрібно відновлювати. Що роблять українські сили оборони, збройні сили? Вони постійно мотивують тим, що, дивіться, насправді, попри складність ситуації, попри те, що навіть довелося відступати, і зараз на якихось ділянках, так само на тій же Донеччині, доводиться відходити на незначні дистанції через те, що ворог десь переважає. Але разом з тим наносяться удари. Разом з тим немає прориву фронту. Разом з тим опір продовжується. Разом з тим це триває. Ми чекаємо підтримки, ми чекаємо рішення по ударах по території Росії, літаків, перегляду певних рішень і стирання тих червоних ліній, які існували раніше, з точки зору і надсилання сюди військових інструкторів, і не тільки. І зараз потрібно, і це, ну, от в мене складається таке враження, що це потрібно постійно підживлювати. Зрозуміло, війна триває, і це проблема будь-якої затяжної війни. Ми не виключення. Коли ми проходимо певні хвилі, і коли настає якась хвиля, в тому числі скептицизму. І тут цей скептицизм потрібно долати. Але як долати? Слів замало. Замало слів в цьому випадку. Потрібно долати тим, щоб ухвалювати практичні рішення. Більше санкцій проти Росії, більше підтримки України, надсилання відповідної зброї, яку ми зараз акумулюємо. Наступний момент – це перехід червоних ліній до того, що раніше ще вважалося взагалі неприпустимим. Це, наприклад, збивати літаки в небі над територією Росії, наносити удари західною зброєю по російській території, надсилати сюди свої війська, вкладати гроші в українську оборонку і так далі, мобілізовуватися. Ось цей процес, він постійно. Тому, на жаль, цього не уникнути. Час від часу ми будемо чути скептичні заяви, публікації в ЗМІ. Зараз активно включився Китай з Росією, які
будуть нав'язувати альтернативний план Україні, план перемир'я по лінії фронту. Ми повинні бути готові, тому що, я думаю, найближчим часом буде з'являтися більше публікацій, все більше різних там медійних пояснень і так далі, що в деяких країнах зможе викликати певний ще скептицизм. Тому я думаю, що ще не один етап нам доведеться такий пройти. Дякую вам, пане Олександре. Я знаю, що маю вже вас відпускати, бо у вас дуже щільний графік. Дякую за вашу докладну і фахову інформацію. Впевнений, що ми не раз проговоримо. Хотів би коротко одним реченням, скажіть, ось напад, точніше спосіб, спроба прориву на острів Нестрига на Херсонщині. Про що це говорить? Це має якийсь зв'язок з раніше піднятою темою чи ні? Буквально одним реченням. Я скажу, що плацдарм на лівобережжі Херсонщини для нас завжди буде важливим, тому що це один із напрямків, де потенційно зберігаються можливості для проведення контратак наших наступальних дій по лівобережжі Херсонщини. Це розуміємо і ми, це розуміє і ворог. Відповідно, відбуваються певні події, чи той, чи інший бік час від часу. Ну, вони доволі такі активні. Все, зрозумів. Дякую вам. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Отже, поки ми очікуємо на зв'язок з нашим наступним гостем, хочу одразу пройтись по невеликому блоку новин, які хочу пригадати. І про одні ми вже проговорили, і частину з них ви ще не чули на цей момент. Отже, Бюро економічної безпеки і співпраці у співпраці «Даруйте» з Офісом Генерального прокурора повідомило про підозру одеським митникам, які були задіяні у схемі ухилення від сплати податків компанією, яка експортувала олію. Колишні діючі співробітники митниці організували видачу сертифікатів про походження продукції, в яких була вказана неправдива інформація. В результаті держава недоотримала податків на суму понад 10 мільйонів гривень, повідомило бюро. Механізм був таким. Надалі ці сертифікати були використані експортером для того, аби безперешкодно вивести сільськогосподарську продукцію та зменшити експортне мито. Вони зменшували його з 10% до 3,6% та 2,7%. У такий спосіб державному бюджету було завдано збитків понад 13 мільйонів гривень. Отже, повертаємося до подій, про які ми щойно говорили. Нагадаю, окупаційна влада Криму заявила, що внаслідок ракетної атаки у Керчі пошкоджені автомобільний та залізничний пороми. Затвердженням місцевого так званого міністра транспорту на них упали уламки збитих ракет, пошкоджені вікна надбудов. А російське міністерство оборони відзвітувало начебто про знищення у Чорному морі і Азовському морях 8 ракет «Атакамс», 8 БПЛА і 2 морських дронів. На ранок був перекритий рух через Керченський міст. Повідомлення про удар про російських окупантів в Криму рясно відгукнулося серед світових авторитетних видань. Своєю чергою українська розвідка підтвердила використання морських дронів з одним уточненням, що вони вразили російські катери типу КС-701 «Тунець», який охороняли Кримський міст. І це можна бачити на відео, яке оприлюднило ГУР. We'll be right back.
вкотре за день переглядаю ці кадри і можу погодитися, так, справді це надихає. Російські ЗМІ у своїх повідомленнях писали про затоплення більшої кількості суден. Окупаційні війська використовували катери цього типу для перевезення боєкомплектів і живої сили, а також для розвідки та боротьби з українськими БПЛА. Український корвет «Гетьман Мазепа» вийшов на перші ходові випробування у Туреччині, повідомляє НВІ з посиланням на турецького військового оглядача НС Балчі. Судно проєкту «Ада» побудоване на турецькій верфі РМК «Марін», помітили на воді у середу 29 травня. По лівому борту та по правому встановлені дистанційно керовані установки «Стемп» калібру 12,7 мм. Також корабель оснащений радаром системи управління вогнем, системою супутникового зв'язку, РЕБ тощо. Окрім того, за даними мілітарного, «Гетьман Іван Мазепа» має радар для виявлення повітряних цілей. І що ж, зараз до нашої розмови долучається наш наступний гість Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, я радий вас вітати. Спасибі, що долучилися до нашої розмови. Слава Україні! Героям слава! Отже, хочу розповісти про таку, напевне, для вас вже не новину, що наш президент пан Зеленський у суботу вирушає до Саудівської Аравії на певні перемовини. Дехто пов'язує ці перемовини з підготовкою саміту миру, який пройде в середині червня. Що ви можете сказати з цього приводу, як прокоментувати такі дії президента? І взагалі зараз нам Саудівська Аравія більше друг, більше ворог, чи така сторона нейтральна? Тут декілька питань. Почну з першого. Так, я впевнений в тому, що президент саме цю дію робив не в останню чергу в рамках глобального саміту миру, тому що у нас це захід, який буде успішним, коли він буде мати все різноманіття країн. Не тільки притомного світу, а цивілізованого, але тут при всій повазі до там глобального півдня, у них є різне ставлення до того, що відбувається в Україні. Дехто не може назвати це війною і так далі, дивлячись на Китай. Але нам повинен повний спектр держав для того, щоб рішення, які будуть ухвалені на цьому саміті, вони були легітимними в світі, щоб Україна могла сказати наступне, що це думаю я, Україна, і 80-90, там ще скільки країн, так? Тоді це вагомо, і тоді це авторитетно, тому що нас змушують наші в лапках партнери, на увазі мироточащі, це такі як Китай, Туреччина, в тому сенсі, що давайте там от зведемо за одним столом Росію і Україну. Це не той формат, який нам потрібен, і Зеленський про це чітко сказав, що так не буде. Буде так, як це сталося з зерновою угодою, і це модель, яка напрацьована, і її хочуть використати на глобальному саміті миру. Тому кожен багнет, друг він чи не друг, однодумець, але якщо він бере участь у цьому саміті, висловлює свої думки, можливо, вступає в дискусії, але це про напрацювання конкретних документів і конкретного бачення в майбутнього справедливого миру і відновлення міжнародного права в світових масштабах. Тому я вважаю, що тут якраз це скоріше партнер, а партнери бувають різні насправді, тобто вони не обов'язково повинні там нашими друзями бути або ще щось. Зараз у нас немає такої розкоші, нам треба максимально зробити цей саміт представницьким і максимально дієвим, і максимально легітимним для всього світу. Тому я думаю, що через цю призму можна розглядати і цей візит Зеленського. Сьогодні речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр розповіла, у нас є розбіжність у часу, тому я, можливо, помиляюсь, можливо, це було ближче до ранку їхнього, не скажу точно. Проте вона сказала, що ні, Сполучені Штати ні в якому разі не ігнорують цей захід. Проте не відповіла, чи приїде президент Байден на цю зустріч. Ми вже не перше, напевне, будемо гадати, кого вони можуть надіслати для того, щоб з одного боку не втратила ця зустріч вагу,
Ну, ми ж можемо уявити, да? Наприклад, найгірший варіант. Сполучені Штати не відправляють нікого. І одразу таке, ну, вибачте, ми про що говоримо, якщо основного союзника немає. Та, то це яке ставлення? Наприклад, Сполучені Штати відправляють когось із міністрів. Це в будь-якому разі міняє акцент. Наприклад, якщо це буде міністр фінансів, то, напевне, ми будемо думати про якусь фінансову допомогу або використання російських заощаджень, які вони там зберігали, десятиліттями накопичували, а зараз будуть використані на допомогу Україні. Якщо це, наприклад, буде міністр інфраструктури, напевне, ну, чи особа, яка займається питаннями інфраструктури, то, напевне, там буде інший акцент. Якщо міністр оборони, то це третій. На вашу думку, кого ми побачимо від Сполучених Штатів? Дивіться, по-перше, якщо не помиляюсь, Зеленський розставив чітко акценти, і це буде три напрямки. Це буде ядерна безпека, продовольча безпека і цивільні полонені, цивільні утримані, да, військовополонені і депортовані діти. Тому тут спектр не дуже великий насправді. І в своєму зверненні, яке нещодавно Зеленський зробив на тлі того, що натворили росіянці на території Харкова, він звернувся до двох лідерів держав, до Байдена і до Сі. Тобто він їм дав шанс приєднатися на початку цього непростого шляху і продемонструвати підтримку на самому вищому рівні. Подивимося. Я все одно залишаю декілька відсотків, не буду називати скільки, щоб бути точним, неточним, але все-таки я залишаю оцей шанс на те, що буде приємна несподіванка для України. Може бути, я так скажу. У мене немає ніяких даних, є просто своє, там, знаєте, таке відчуття, що це може статися. Це буде такий, може бути таким фінтом дуже крутим, насправді. З іншого боку, якби ми не Сполучені Штати підтвердили свою участь, так? Це головне. Сполучені Штати вже своєю абревіатурою назви, вони вже впливають на процес. Хто б тут не був, я думаю, що це будуть все-таки із Держдепу хтось. Це все одно адміністрація президента Сполучених Штатів. І до неї будуть так ставитися, до цієї персони, як представника супердержави. Да? І тому я дуже розраховую, що це буде перша особа. І українська сторона в особі президента, і, скажімо, цієї влади дуже розраховує на це. І спонукає, скажімо, або запрошує. Да? Але станеться, як станеться, тому що ми можемо, наприклад, подивитися на цю ситуацію через призму надання нам допомоги. Півроку для Сполучених Штатів було важливіше те, що всередині відбувається. Потім вони згадали, що вони супердержава. Можливо, тут так само буде, що президент продемонструє Сполучених Штатів, що йому виборча кампанія на першому місці. Дійсно, для нього це дуже важливий момент, ми повинні розуміти, в аналізі використовуючи. Тому що це не зрада України, це... скажімо так, думка в першу чергу про свою долю, про свою країну. Тому тут теж критикувати, мені здається, ну, на саме останнє слово. Але ми побачимо, який пріоритет для президента Сполучених Штатів на нинішній момент є. Тому що ми повинні розуміти, що цей саміт – це початок. Якби в кінці цього саміту була підписана фіксація завершення війни, то зрозуміло, тут лідери всіх би країн були, да? Такого, на превеликий жаль, не станеться. Це початок процесу. Тому ми повинні дуже тверезо до цього ставитися. Так вимогливо. Подейкують, що може бути напередодні цього саміту підписана угода, безпекова угода з Сполученими Штатами. Це буде дуже потужний сигнал, якщо це станеться. Якщо це станеться перед самітом в Вашингтоні, це теж непогано, маю на увазі НАТО. Тому Сполучені Штати з нами, якщо так дуже коротко підсумувати. Тобто, в мене, я не зовсім зрозумів, що ви мали на увазі безпекова угода. Ви ж не маєте на увазі вступ до НАТО, ви мали на увазі безпекову угоду саме зі Сполученими Штатами? Так, як це відбулося з Бельгією, так, як це відбулося в Іспанії. Так, зрозумів. Окей. Ви згадали Китай. В мене питання... Китаю воно потрібно? Наскільки це йому вигідно, якщо в нього он там майорить острів заповітний, який вони хочуть отримати, по суті, вони перебувають за крок до початку агресії проти Тайваню. Воно йому потрібно десь проявляти свою миротворчість?
Якби було не потрібно, вони б ними роточили, як я кажу, а вони регулярно це роблять. Вони своїх там пунктів, я вже не пам'ятаю, чи 12 у них, чи скільки там такі. Ну, їх можна от перетасувати і вийде за все хороше проти всього плохого, як кажуть росіяни. Да? Я думаю, що ми глобальні, перед глобальнішим конфліктом стоїмо. Ми стоїмо зараз на землі України перед... Ну, одні мої колеги кажуть, що вже Третя світова вже розпочалася давно, інші кажуть, що вона розпочалася на нашій території ще в 2014 році, інші кажуть, що ось-ось може розпочатися, якщо Захід не продемонструє свою чітку позицію, так, цивілізований Захід. Тому Китай, до речі, я вважаю, що дуже перебільшена його ця от мудрість, його ця далекоглядність, його військова міць, тому що вони роки 50 останній раз воювали, якщо не помиляюсь, і не завжди воно з них закінчилося успіхами. Тому Китай хоче зараз зробити що? Я не впевнений, що він зараз готується до от прямо зараз до війни з Тайванем. Він зараз хоче зробити наступне і руками, в тому числі, Росії. По-перше, Європу відокремити від Сполучених Штатів. Це візит в Францію був, це візит по деяким європейським державам про те, що ну краще бути з нами і підтримувати ті, скажімо так, від американські, від центрові позиції європейських лідерів для того, щоб Сполучені Штати залишилися без союзників. І за рахунок Росії зробити ті ж провокації проти НАТО, проти Сполучених Штатів і ще там їх сателітів, показати, що оці всі структури, вони не є дієвими. А Китай, він пропонує мир, він пропонує прогнозованість, він пропонує вигідні контракти і так далі, так далі. Навіть у наших оцих, їхніх, тобто мирних планах, останнім чи предостаннім пунктом вони вже заклали економічну собі вигоду відбудову України, участь в відбудові України. Тому Китай грає зараз в таку ситуацію. Він запустив Росію, тобто Росія сама влізла в це все, а Китай її розглядає як цю щура піддослідного. І дивиться, де цей щур є успішним, і записує собі в блокнотик як плюсик, де є неуспішним. І ще позитивний момент, що отримує від цього щура, фактично диктуючи йому ціни на енергоносії, ослабляючи його, і ослабляючи таким чином ще й Захід у цьому протистоянні, щура проти цивілізованого світу. Тому у Китаю тут багато зисків, і він хоче демонструвати ззовні, що він за мир. А по великому рахунку він готується до тривалого жорсткого протистояння з Сполученими Штатами, в першу чергу. Тобто більше, мабуть, не мудрість, а хитрість, скоріше за все, можна так охарактеризувати такі дії, якщо це справді відбувається. І дійсно і дещо скидається на це. Наступний момент. В мене тривалий час не полишає відчуття, що Китай хоче певного реваншу в Європі за опіумні війни. А що ви з цього приводу думаєте? Є таке? Чи вони вже забуті, і воно вже не впливає ні на що? Вони, ну, я не можу відкидати, що такі у них є якісь там фантомні болі, як кажуть, да? Але мені здається, що у них от коли, я не пам'ятаю точно дату, це здається минулому році, да, зустрічалися Байден з Сі. І вони тоді там в підсумках в ході розмов вони сказали, що цього світу вистачить на двох. Ну там воно якось по-іншому було сказано. Китайці взагалі не так говорять, що не зрозумієш про що. Але ж якщо вивести сухий залишок, то так виглядає. Тому я думаю, що тут більше ніж помститися, тут за світове, скажімо так, царювання. І за те, щоб Китай вийшов на перше місце взагалі. Оце про амбіції якісь, розумієте? Тут от Китай, я знову ж таки, я до нього ставлюся дуже протирічиво, скажімо так, тому що тут намішані і оці фобії, і або болі, і там даосізм, і якісь комуністичні, там соціалістичні якісь цінності і догми. Але це догматичний, як показує практика, режим, і він побудований на багатьох міфах.
От дивіться, зараз дуже коротко поясню, чому. Це моє суб'єктивне враження. От була Росія до того, поки вона напала на Україну. Весь світ казав, друга армія світу, дуже потужна, економіка нерушима і так далі, так далі. Ми ці міфи розрушили, да? Повністю зруйнували. А у Китаї таких міфів теж багато, тому що теж закрите суспільство. Ми достеменно, ніхто не знає, що у них відбувається з економікою. Одні кажуть, там крах, інші кажуть, вистоїть. Що з військом відбувається? Країна, яка довго не воювала, країна, в якій є корупція, в країні, яка досить-досить є закритою для всього світу, не можна зробити висновок про дійсні її цілі і про дійсні можливості. І все одно ще є один елемент, що є залежність все-таки економіки Китаю, як від Сполучених Штатів, так і від Європи. І вона набагато більша, ніж від Росії. Зрозуміло, пане Олеже. На жаль, добігає кінця наша розмова. Час вичерпаний вже. Я дякую, що долучилися і подарували нам свіжі ідеї і свіжий погляд на світові події навколо України. Я хочу нагадати, що на зв'язку зі студією був Олег Лісний. Дуже дякуємо нашому гостю. І на цю годину я з вами прощаюся. Хочу вас попросити, не перемикайте 24-й канал. Побачимось за лічені хвилини. Все буде Україна.